Ксенія, тут ваше слово. Ага, так. Хто раптом мене не знає, я Ксенія Довбиш, ветеринарна дієтологиня. Я ветеринарний лікар, який спеціалізується на ветеринарній дієтології. Це важливо, бо зараз дієтологів у нас багато. Я членкиня Європейського коледжу порівняльного та ветеринарного харчування, звичайно ж, в САВА, і членкиня Всесвітньої організації власників ветеринарної справи. Мій шлях почався з НУБІП України. І далі я проходила вже навчання у дипломанта того самого коледжу, про який я сказала. І так, чекайте, виключу, бо воно пікає. І далі проходила індивідуальне стажування у неї. Після цього почала вести вузькоспеціалізовані прийоми, тому зараз я працюю тільки з ними і маю багато досвіду з цим. Всіма вже питаннями, мені здається, я стикалася. Не всі вдавалось вирішувати, звісно, бо не все... Не все ще навіть наука знає, тому, але все одно я буду рада допомогти, якщо раптом у вас будуть питання. Все, Юля, продовжуй. Так, так, я перейду до теж цікавинок різних. І так, у нас вже з вами пройшло 4 вебінари, сьогодні 5-й, і як ви пам'ятаєте, це заключний у цьому циклі, але не загалом, тому що ми ще будемо повторювати такі різні цикли. Але сьогодні, так, ми завершуємо саме цей цикл, рівень 2. Ну і, власне, протягом сьогоднішнього вебінару ви можете отримати такий набір з 2 подарунків. Це такий рушник пляжний і термопляшка. 2 таких буде набори, які обере Ксенія, вирішить, кому їх передати. Ну і якщо Ксенія вирішить ще когось відмітить, теж ми можемо не такий набір, але окремо якийсь подарунок можемо ще додатково додати. Ну і, власне, чого всі, мабуть, найбільше чекають, це наш фінальний Кахут. Сьогодні буде 5 переможців і 5 подарунків. Це гриль, навушники, це попкорниця разом уже зі всім типу спецій і кукурузки для того, щоб ви одразу могли приготувати собі попкорн і для себе, і друзів, мультипіч і тостер. Тож, непогано, я так думаю, і я думаю, що буде цікаво теж поборотися і прийти в фінальний Кахут. Ну і, як ми обіцяли, переможець, той студент, який займе найвище місце, отримає подарунок для свого учбового закладу, для свого факультету, таку інтерактивну дошку. Тож, теж, думаю, є за що, є за що поборотися. Так, я тоді думаю, що це вже все, і, в принципі, можу, Ксенії, вам передавати слово. Так. Ну що, сьогодні у нас, мені здається, найцікавіша тема, та й найпростіша, але із-за того, що багато хто роздуває її як може, то вона виявляється найскладніша. Коли я починала свій шлях у ветеринарній дієтології, то мені здавалося, що ну, всі все знають, і взагалі, що тут вивчати. Кормові компанії часто проводять навчання, всі все знають. Але коли почались консультації, до мене почали звертатись люди, я зрозуміла, що міфів купа. І пов'язані вони найчастіше із просто харчуванням тварин, із фізіологією. Ну, наприклад, із кормами, бо кожен на свій лад розказує про те, як його треба обирати. Так, дякую. Перевертають упаковку, читають і всі дієтологи, особливо інтернет. Але насправді у виборі корму дуже важливо розуміти те, що коли ми його підбираємо під фізіологічні потреби тварини, то ми підбираємо його під нутрієнти. Бо потреби тварин є не в ягнятам чи курка, а в білки, жири, вуглеводи, мінерали, вітаміни. Тому ми на це будемо звертати увагу. І в зв'язку з цим ми переходимо до основних критеріїв. Ні, давай назад ще раз. До основних критеріїв, на що ми орієнтуємось при виборі корму. Дуже просто. Перше питання – це кіце чи собака? Тому що у мене в практиці бувають запитання, можна на себе слайд, бувають запитання, типу, у нас кіт любить собачий корм, чи можна йому давати той собачий корм? Або навпаки. Тому відповідаю. Є різниця між котом та собакою, особливо стосовно фізіологічних моментів, біохімічних процесів. І тут важливо зрозуміти те, що кіт має підвищені потреби майже у всьому, бо він більше відноситься до м'ясоїдів, до, так,
Тут нюанс. М'ясоїди не означає, що він має їсти тільки м'ясо. Це означає, що він має підвищені потреби у нутрієнтах, які містяться лише у тваринних продуктах. Наприклад, ну, білок – це очевидно. Наприклад, таурин – це амінокислота, яка міститься саме у тваринних у м'ясі. У тваринному м'ясі, не у сої, наприклад. Аргінін також міститься лише у м'ясних продуктах. Коти мають погану адаптацію до вуглеводів, до травлення вуглеводів, тому їм рекомендовано нижчий вміст вуглеводів, але це не означає, що вони не можуть їх взагалі перетравлювати, вони просто гірше, ніж собаки це роблять. Окремо стосовно архідонової жирної кислоти, також лише у тваринних жирах міститься. Вони не синтезують вітамін А із бета-каротину, вони не синтезують ніацин із триптофану. І плюс вони ще й здатні концентрувати сечу. За рахунок цього їм потрібно трохи підвищувати натрій у раціонах для того, щоб стимулювати пиття. Інакше може виникати сечокам'яна хвороба, яку так всі бояться і кажуть, що вона із-за сухих кормів. Ні, це не із-за сухих кормів. Я не знаю, буде там слайд у мене чи ні, забула. Але завжди забігаю наперед і кажу про те, що не із-за сухих кормів, а із-за того, що котики погано п'ють. Вони від природи погано п'ють. Тому, якщо зважати на ці всі нюанси, то котика ми не можемо дати собачий корм на постійній основі, тому що у них виникне дефіцит по цих всіх нутрієнтах, які вони самі не можуть синтезувати, або ж не можуть синтезувати в тій кількості, яка їм потрібна, і корм не може це задовільнити. Ще нюанс стосовно того, що розмір грану. Це важливо, бо в залежності від розміру гранул вони можуть або переїдати, або не доїдати. Все-таки шлунок має свої обмежені здатності отримувати об'єм їжі. Ну і можуть виникати різні метеоризми, борборигми із-за того, що гранула не підходить. Песикам же ж корм котячий в принципі можна, але чи нужна? Він може бути трохи жирніший, з-за чого песик може реагувати, бо песики вони більш чутливі до жирності, але нічого токсичного надлишково з кормом котячим до песиків не дійде. Тому в теорії, якщо дуже сильно хочеться, то такий експеримент можливий. Будь ласка, наступний слайд. Другий момент – це порода та розмір, бо є корми для конкретних порід. Ну і, звісно, що є корми для розмірів. Стосовно породи, наступний слайд. Стосовно породи, очевидно, що в деяких кормах буде додані спеціальні речовини, які, згідно досліджень в деяких компаніях, будуть більш адаптовані до тої чи іншої породи. Ну, наприклад, для мейн-куна буде більша крокета, тому що йому чисто так зручніше їсти, плюс там буде комплекс речовин для профілактики захворювань суглобів, тому що котики великі, навантаження на суглоби велике. Так само у британців. Наприклад, у них буде підвищена кількість L-карнітину для того, щоб підтримувати ідеальну кондицію тіла. Тому що L-карнітин відповідає за метаболізм жирів. Тобто в тих буде трошки більше того, в тих більш трошки того, але тут нюанс в тому, що чи дійсно компанія проводить дослідження. Наприклад, Royal проводить, я це знаю особисто, я була і дивилась на тих котиків. Але я не можу відповідати за всіх, бо я не всі компанії бачила, скажімо так, в виробництві. Це проблема, але насправді нічого надто страшного не буде, якщо ви дасте, наприклад, тому самому мейн-куну корм не для породи, якщо у нього буде нормальний клінічний стан на цьому кормі, якщо у нього буде все окей по щорічних чекапах, і так само наоборот. Якщо ви дасте корм для мейн-куна метису або там, не знаю, британцю, то з ним також нічого страшенного не трапиться, ніяких токсичних речовин для нього там не буде. Але, звісно, що має бути загальний стан і показники крові чудові. Наступний слайд. Та ні, одразу користуюсь можливістю, задам запитання, таке питання від Софії. Ви сказали, що котики погано п'ють через свою природу. Тобто і в дикій природі у котів можуть виникати часто сечокам'яна? Ну, навряд чи, тому що в дикій природі вони не їдять сухий корм зі зниженою вологістю у кормі, а вони їдять домашні продукти, дикі продукти, які, в
принципі містять набагато більше вологи, ніж в кормі. Тобто різниця там 70, десь плюс-мінус буде відсотків вологи в кормі, в середньому 10% вологи. Тобто вони отримують собі достатню кількість вологи з їжею. А в житті в домашньому, якщо їх не змушувати, скажімо так, то вони можуть собі спокійно утворювати стан такої легкої дегідратації, бо їм просто ну, нормально. От, але ще, це... ще... А? Уточню, власне, тому що ще деякі автори пишуть, що в дикій природі тварини можуть не жити стільки, щоб у них встигали виникнути захворювання, тому що в них там досить короткотривалі життя, ну і інші якісь чинники, що можуть впливати. Як, що ви думаєте щодо цього? Ну, звісно, що ніхто не контролює сечокам'яну хворобу у тигрів там, чи у левів в природі. Так само, як і вовки, які на видотиповому харчуванні, вони живуть 5 років. Так, а питання, що тут у нас? Ага. Мікрофон виключений, не чутно. Ах, вибачте. Чи треба в такому випадку, якщо мало п'ють, давати вологий корм або корм-гідролізат, ну, наприклад, як у Проплан була така рідина? Рідина для присмачення води. А там, да, можна давати, але це не те, що з профілактикою, а якщо котик схильний до такого, то так. Якщо були вже випадки сечокам'яної хвороби, то так, розбавляти сечу краще вологим кормом або присмачувати воду. Але тут питання ще стосовно присмачення води. Насправді можна все зробити набагато простіше, додати 1 мл молока або 1 мл бульйона і буде та сама гідракея. Ну, і знову запитаю, також раціони, ну от зараз є раціони, які профілактують, там береться показник РСС відносно перенасичення, ми просто минулий раз це трішки розбирали, тому цікаво і вашу думку, в яких, наприклад, там доданий натрій або зменшені кількість мінералів, які є прекурсорами, теж наскільки, на вашу думку, це ефективно? Так, звісно, ефективно, тому що у мене дуже часто в практиці буває, коли ну, РРС ніхто не дивиться, але фосфор-магній, той, що найчастіше буває, стровіти найчастіше бувають у котиків, на підвищених, на більш концентрованих раціонах з фосфором-магнієм часто виникають стровіти у котів. Тому я зазвичай дуже так критично ставлюсь, коли я бачу, що вже фосфор прям в 3 рази підвищені за потреби. Я кажу, що ні-ні-ні, давайте ми змінимо корм, щоб не довести до критики, до сечокам'яної. Так, продовження цього запитання мали на увазі там у інших виробників паучі з рідиною. Я так розумію, там, мабуть, якась технологія, що більша кількість рідини утримується в самому кормі, типу він більш вологий. Тобто паучі з рідиною. Ну, це супи є, там в супах 90% рідини, але це не повноцінний раціон, тобто його не можна вважати як вологий корм. Це просто як добавка, ну, добавка до раціону, яка просто вода смачненька. Тобто, по факту, ми можемо будь-якими з методів стимулювати пиття? Ну, як варіант, це як варіант, але я, типу, там, знаєш, все одно є білок. І, наприклад, якщо котик схильний до алергії, то я не ризикую додавати всі різні білки світу до раціону, а краще там обходитись тим, що є рутинно. Курка, курячий бульйон, яловичий бульйон і молоко. Так, і останнє питання в цьому циклі. Чи обов'язково повинен бути таурин у кормі для котів? Так, обов'язково має бути, але він постійно, в принципі, є, так що... Тому там буде все нормально. Так, і ще тут мультивітамінні пасти. Питання, чи доцільно давати мультивітамінні пасти? Я, чесно, не знаю склад Модиса, не пам'ятаю щось там. Не часто він мені зустрічається. Але якщо тваринка на сухому кормі, то не потрібно ніякі добавки. Лише можна додати присмачувач для води. Все. Вітаміни, мінерали, амінокислоти додатково не потрібні. Так, але розмір – це важливо. Переходимо до цього моменту, тому що
Часто буває, коли маленькі породи нормально їдять великий корм, а великі тим паче можуть їсти маленький корм, і все ніби добре. Але тут дуже важливо, презентація зникла, дуже важливо контролювати від власника, як тваринка споживає корм і як потім вона себе почуває після цього. Тому що, наприклад, якщо велика порода буде їсти... Так, а мене чутно, бо може це мене викинуло? Секундочку, зараз відновимо презентацію. Ага. Секундочку, вибачте. Так, якщо велика порода буде їсти маленькі гранули, то, по-перше, вона може переїдати, просто бо у неї об'єм шлунку великий, вона може собі ці гранули їсти багато. Переїдання може бути наслідки переїдання, це надмірна вага, але це також в перспективі. Тут по факту може статися діарея або ж блювота. І, ну, а надмірна вага вже буде асоційована з купою різних проблем в майбутньому, в тому числі і зайвим навантаженням на суглоби. Будемо лікувати суглоби, а насправді причина в тому, що тваринка просто їсть маленькі гранули і переїдає дуже багато кілокалорій. Окрім того, що вона переїдає кілокалорії, вона буде переїдати і ті самі кальцій, фосфор, магній. Це ризики сечокомінної хвороби. Ну і по факту може бути розширення шлунку із-за того, що напхала собі шлунок великої кількості гранул. Наступний слайд там у нас був. І ще наступний. О, да. Так, про це сказала, ще діарею сказала, правильно все. Малі породи, якщо вони будуть їсти великі бубки корму, то часто вони не доотримують навпаки кілокалорій і разом з ним нутрієнти, особливо білок, тому що об'єм корму великий, ємність енергетична буде низькою, вони швидко заповнюють шлунок, але не дозаповнюють шлунок калоріями. Тільки об'єм виходить. Тому розмір – це важливо, контролюємо. Якщо раптом так стається, що тваринка, ну, от не хоче їсти вона саме свій, відповідний до її розміру, розмір грану, тоді або пробуємо змінити корм, по-перше, а по-друге, якщо все-таки, ну, от ніяк, це саме от особливості любові до маленької гранули, чи навпаки до великої гранули, тоді обов'язково контролюємо дозування. Якщо там мала порода, то часто годуємо, великі породи додаємо об'єм клітковиною, ну, але точно не просто гранулами заповнюємо шлунок, тому що це все калорії. Якщо великий гранул розмочувати. Так, можна розмочувати, дрібнити якось, ну, можна спробувати, звісно, заморочитись, але розмочувати простіше, тепленькою водичкою, не кип'ятком, звісно ж. Все. І довго він не має стояти, тому що в розмоченому кормі, якщо він довго постоїть, можуть утворитись бактерії і може бути отруєння. Наступний слайд. Так, наступний слайд у нас про вік тваринки, продовжуємо. Це так, підібрати раціон з відповідним розміром гранул, це правильно, але буває таке, що тваринки, ну, так собі їдять саме свою гранулу. Є такі, особливо малі породи, вони там випендрюються стосовно всього. Так, який вік тваринки? Це також дуже важливо. І наступний слайд, там я приклади привела гарненькі. По-перше, дорослими вважаються ці тваринки, які досягли 80% від своєї дорослої ваги. Тобто, коли виникає питання, коли переводити на дорослий корм, то ми, звісно, ми можемо підтримуватись рекомендації виробника, коли виробник пише там 10 місяців, в рік перевести. Але на практиці можна орієнтуватись на ці 80%, тому що коли досягається 80%, ріст уже надто повільний, там вже можна доїхати на тих нутрієнтах, які будуть і в дорослому кормі. При цьому буде знижуватись у тваринки енергетична потреба, тому що, знову ж таки, не такі витрати на ріст. Відповідно, доцільно можна перейти на дорослий корм за того, що не щоб профілактувати надмірну вагу у майбутньому. Бо, знаєте, буває те, що з настанням другої фази росту власники починають перейматися, що тваринка знизила своє споживання корму, що апетит вже ніби не такий, починають танцювати з бубном, давати все підряд тваринці, і в результаті виникає надмірна вага. Тому що
тваринка вже не потребує стільки калорій, але ж ну, інколи буває смачно, знаєте, смаколиками всякими притрушують, і починає їсти все-таки і отримує надлишкові калорії. Так, стосовно різниці. Ні-ні-ні, назад, тут багато я розказувати хочу. Стосовно різниці, яка ще? Ну, звісно, що енергетична ємність. Енергетична ємність у нас залежить в більшості від жиру. Це найбільш енергомісткий нутрієнт, тому для малих, для цуценят, для кошенят, зазвичай корми будуть більш жирними, тому що об'єм шлунку ще малуватий, на відміну від дорослого, і треба більше дати калорій на ріст, але меншою кількістю корму, тому він буде більш жирний. Так ви можете бачити, наприклад, для цуценят внизу, стрілочка у мене не працює, коротше, той раціон, який для папі, жир, це 1, 2, 3, дивіться, CP, CH, C-fat. Юль, можеш стрілочкою показувати, щоб... Так, вам не видно, я начебто показую. Міні-папі, правильно, жир? Міні-папі, так, от. Жиру виходить 22% у сухій речовині. Потім йдуть дорослі. Міні-адалт, міні-адалт 8+, там 18%. І вже в старіючих, в 12+, жир знижується за рахунок того, що вважається, що у старіючих тваринок здатність перетравлювати жир знижується. Відповідно, в кормах також обмежують жир. Так, від 15% виходить. Ага, все видно, бо мені просто нічого не видно, тому чудово. Так, далі. Нюанс стосовно білку також. Оскільки старіючі тваринки, вони схильні до хвороб нирок, то їм профілактично навіть обмежують дещо білок. На відміну від цуценят, у яких потреби на ріст набагато більші, потреби в протеїні більші, тому у них білок вищий. Так ми можемо бачити, у цуценят 34%, а в сеньорів 29%. Знижена кількість. І теж є момент стосовно кальцію-фосфору. Звісно, що на ріст потрібно більше кальцію-фосфору, тому підвищена кількість у кормах кальцію-фосфору для цуценят. Міні-едалт, міні-едалт 8+, тобто, скажімо, середній вік, дорослий середній вік. Там середня кількість кальцію і фосфору, і співвідношення, до речі, 1 до 3, 1 до 1, таке середнє. У сеньорів, по-перше, знижена кількість мінералів, а по-друге, і змінене співвідношення. Співвідношення змінене більше в сторону кальцію, тому що, знову ж таки, для того, щоб профілактувати хвороби нирок, знижується не тільки абсолютне значення фосфору, але і співвідношення кальцій-фосфор для того, щоб кальцій трошки впливав на засвоєння фосфору в меншу сторону, щоб фосфор засвоївся менше. Таким чином профілактується хвороба нирок у сеньорів, але це не критична взагалі зміна, тобто це не те, що лікує, не дієтотерапія за хронічні хвороби нирок. Це є фізіологічні раціони. Далі. Якщо давати незбалансований раціон цуценятам, якщо порушувати кальцій-фосфор співвідношення, якщо давати дефіцитні або не додавати до рекомендацій, до дозування, яке рекомендує виробник, то може виникати у цуценят дуже багато захворювань. Це тільки такі, знаєте, найбільш поширені з них, але насправді їх буває дуже багато, і потім все пацієнти ортопедів пожиттєво. Дефіцит кальцію спричиняє гіперпаратиреоз і переломи. Дефіцит фосфору, рахітоподібний синдром і розм'якшення кісток. От, стосовно розм'якшення кісток, це не болючий процес, але дуже-дуже довго він відновлюється. У нас прийнято просто, знаєте, до раціонів ще й кальцію додати цуценятам додатково, або ну, творожок це ще куди не йшло, але от кальцій, добавки кальцію, це ж цуценятка, потрібні. Не потрібні, тому що порушується співвідношення кальцій-фосфор, кальцій подавляє засвоєння фосфора, в результаті виникає отака історія. На картинці якраз вона зображена, коли цуценятко не може нормально ходити із-за того, що у нього дефіцит фосфору. А що кажуть далі? А кажуть, що це рахіти дають йому вітамін D, що покращує додатково засвоєння кальцію і погіршує додатково засвоєння фосфору. І проблема усугубляється.
Тому дуже важливо, щоб раціон був повноцінний і збалансований кальцій і фосфор. Надлишок кальцію викликає остеохондроз і загальне запалення кісткової тканини, що теж є, до речі, дуже болюче. Тому, ще раз, повноцінний, збалансований. Наступний слайд. Так, ну все, виходить, що ми пройшлись по всіх основних критеріях. Це кіт чи собака, розмір тваринки і який вік тваринки. Оце три основних, найголовніших критерія. Як ви розумієте, не все оте ягня, свіже м'ясо, що там люблять, беззернове, безглютенове. Важливі тільки ось ці три нюанси. Ну і звісно, що, щоб корм був повноцінним і збалансованим. Тут я хочу вам задати питання. Чим відрізняється поняття повноцінний та збалансований? Бо всі завжди кажуть, ви пишіть поки, а я буду розказувати, що всі завжди кажуть, що корм має бути повноцінним і збалансованим. Що це означає? Або, наприклад, от реклама в інтернеті, це зазвичай видотипові, так називаємо, раціони, вони кажуть, що от, всі патології з-за того, що раціон неповноцінний, бо собака хижак, вона має їсти саме такий раціон. Який раціон? Що мається на увазі тут? Стані, ви встигаєте читати? Да, читаю. Я так зачитаю, щоб і на відео потім, бо там не видно буде чату, збалансований по потрібним внутрі співвідношенням, наприклад, кальцій-фосфор, повноцінний, має всі незамінні амінокислоти, містить всі потрібні речовини, повноцінний – це той, який забезпечує потреби організму. Це ті, там, де присутні всі потрібні елементи, збалансовані всі елементи, проведені, підведені в норму. Повноцінний – це той, де є всі компоненти, які треба тварині. Збалансований – це баланс між усіма компонентами. Збалансований по нутрієнтам. Так. Дійсно багато тут не встигаєш читати. Угу. Тобто, ну, так, суть, більшість пише, що зараз уже пишуть під кінець, що там, де всі потреби для даного фізичного стану і віку, ще таке уточнення, що саме для даного стану і віку, повноцінний – це раціон, що включає в себе всі необхідні складові, а збалансований – це збирає ще конкретний баланс необхідних компонентів, що, до речі, що мається на увазі під баланс. Повноцінний – це коли присутні всі необхідні елементи, збалансований – коли правильне співвідношення. От тут вже уточнили баланс співвідношення між ними. Так, правильно. Так. Так, все вірно, молодці. Давай наступний слайд. Я розкажу вам ще раз те, що ви мені написали. Так, дійсно, повноцінний раціон – це коли раціон містить все необхідне для даної тваринки. Білки, жири, білки і тут і амінокислоти, в тому числі жири – це жирні кислоти. Вуглеводи – ну, так собі, бо потреби до них не прописані. Вітаміни, мінерали, і вони задовольняють потреби тваринки – відповідний проміжок її життя, тобто це цуценя, чи це сеньор, чи це просто доросла тваринка, і підтримує тваринку в ідеальній кондиції тіла. Тобто тваринка на цьому раціоні не втрачає вагу і не набирає зайву вагу. Це є повноцінний раціон. Але ми можемо, наприклад, забезпечити повністю кальцій, забезпечити повністю фосфор, мідь, цинк. Але якщо ми дамо неправильне співвідношення, тобто дамо, наприклад, набагато більше кальцію, то він вплине на засвоєння цього всього і порушить баланс, порушить їх засвоєння, і в результаті буде так, що тих мінералів буде мало в організмі, бо вони просто не зможуть засвоїтись. Тому має бути ще й правильне співвідношення. Найчастіше, звісно, що кажуть про співвідношення кальцію до фосфору. Воно має бути від 1 до 1,5 до 1. Але набагато більше цих всіх балансів. Наприклад, співвідношення омега-6 до омега-3 жирних кислот, співвідношення того ж самого кальцію до цинку, міді і заліза, співвідношення цинку, міді, залізи і міді.
Але ці всі нюанси насправді дуже глибокі, і їх отак от в рутинній практиці ти не перевіриш, бо на упаковці корму такого ти не прочитаєш. На упаковці корму пишуть лише основні нутрієнти, кальцій, фосфор. Так, магній, дай Боже, повезе, але, наприклад, цинк, залізо не пишуться в повноцінній їх кількості. Тут хочу звернути увагу, я не додавала цей слайд, придумала тільки що, що я хочу це вам сказати. На упаковці корму пишуть добавка на 1 кг. Тобто, є 1 кг основних речовин, там, основних інгредієнтів. Там курка, наприклад, не знаю, печінка і рис. І до цього кілограму додали добавку. Але ніхто ж не відміняв, що, наприклад, в тій самій курці, в тій самій печінці є, наприклад, залізо. Тобто сумарна кількість заліза з тою добавкою на кілограм буде більша. Цієї сумарної кількості ми не знаємо. І якщо я хочу копати глибше, наприклад, у мене там була історія, наприклад, дефіцит міді, я підозрювала. Я не знаю вміст міді в раціоні, не знаю, чи задовільняє раціон потреби. Гарно, якщо виробник відповідає, бо якщо у нього є ці дані, він відповідає. Якщо, ну, частіше ні. Це такий собі метод перевірити виробника на якість, не знаю, на відповідальність, на дійсність. Але це треба заморочитись. Так от, ще буває, питає власник, чи буде цей корм поживним. Я завжди питаю, що ви маєте на увазі під цим, тому що у кожного поняття поживності різне, але ти можеш натиснути, там буде переклад. Ще, ага. Але, ні, назад. Але поживність перекладається просто як nutritional value. Що це таке? Це харчова цінність. Харчова цінність – це коли раціон задовільняє потребу у білках, жирах, вуглеводах. Тобто це те саме, що повноцінність. Тому коли власник каже, а чи буде цей раціон поживним, ви дивитесь на упаковку, там написано повноцінний раціон, все, він буде поживним. Все дуже просто. Головне, щоб підтримувати ідеальну кондицію тіла, ідеальну вагу. Наступний слайд. Далі говоримо про білок, бо у нас є експерти, які відкривають упаковку, бачать, що там написано не свіже м'ясо ягня вільного вигулу, а там, я не знаю, борошно птиці, і кажуть, що корм фігня. А насправді білок ми зовсім не так оцінюємо. Якість білку ми на практиці можемо оцінити так, опосередковано по якості виходу, по якості фекалій. Зниження перетравності білка на 5% може збільшити об'єм фекалій на 20%. Тому, коли переходять з, скажімо так, більш якісного корму на менш якісний корм, то власник, це дуже, особливо ті, які прибирають за песиком, вони можуть помітити різницю. Але тут є нюанс в тому, що якщо у кормах різний вміст клітковини, то тут також будуть зміни. Якщо це, наприклад, корм для схуднення або корм для стерилізованих, де більше вміст клітковини, то однозначно буде кількість, об'єм фекалій більше. Тому тут треба зважати на багато різних нюансів, але, ну, хоча б опосередковано розуміти можна приблизно перетравність білку. Ще можна оцінити приблизно перетравність білку по кількості золи, тому що якщо дуже багато важкоперетравних компонентів, то буде підвищений відсоток золи, але це також дуже відносно. По правилах краще перевіряти перетравність білку у лабораторіях, і виробники кормів це мають робити, але, звісно, що не всі це роблять, бо це дорого, і я можу вам сказати, що, напевно, в Україні, ну, одиниці, напевно, це роблять. Та ні, таке питання по темі одразу складу. Чи може бути так, що на кормі розписуватиметься взагалі всі складові, від компонентів до мікро- і макроелементів і вітамінів? Бо, як ви кажете, щось не пишуть, це просто не пишуть, чи не, ну, не заморочувалися з визначенням, скільки чогось в кормі? Тобто ті, хто не пишуть, вони просто не пишуть, чи вони не визначають просто? Тут ніхто не знає. Якщо ви напишете, не буває такого, щоб написали на упаковці все. Тому що, в принципі, того не вимагає законодавство і, ну, немає в тому потреби писати це.
Але ми можемо, ну, наприклад, от в того самого Реала є каталоги, де прописані ці всі нутрієнти. Саме в кількостях, повних кількостях. Деякі не прописані, залізо, мені здається, не прописано. Можна задати питання і дізнаються у виробника саме по цих технічних документаціях. Так, можна дізнатись і про інші корми по технічних документаціях, що вони там перевіряють. Але часто виробники просто ігнорують, і тут ти не знаєш. Або він, ну, наприклад, там проблеми з сервісом обслуговування клієнтів, або там не перевіряють, просто забили на це все. Хороше, ще питання наступне, можливо, воно у вас далі буде в лекції. У мене питання, це правда, що у складі корму те, що на першому місці, того і більш всього, наприклад, того ж білка? А, тут компонент, аналітичний компонент, а не сировина. Хороше, до речі, питання, подвійно хороше питання. Буде там далі у мене про список інгредієнтів. Так, взагалі-то, якщо пишеться курка, наприклад, на першому місці, то її більше. Але це не говорить нам про те, що буде більше білка, чи буде більше вуглеводів. Тому що, ну, коротше, це буде далі. Тут, мабуть, варто уточнити сировину, коли першу, на першому місці, і коли аналітичні компоненти, типу сирий білок, сирий жир, вуглеводи, там, чи що, клітковину, в аналітичних компонентах має значення, що на якому місці пишуть, і в сировину має значення, ну, тому що тут, мабуть, трошки плутанина щодо сировини і аналітичних компонентів. Так, аналітичні компоненти там, в принципі, стандартно пишуть, і немає різниці, типу сирий білок, сирий жир, хто на якому місці, там пишуться в відсотках, тому все чітко понятно, чого більше. А стосовно інгредієнтів, скажу трошки далі. Там я не звертаю на це увагу, якщо що. По білку, так, і тут я виділила ще в червоне те, що, щоб точно вам сказати, що ми не оцінюємо якісь білку по назві інгредієнту, наприклад, білки тваринного походження. І по місцю, на якому написано цей білок. Тому що на перетравність конкретно, наприклад, курку, якщо ми беремо, курку А і курку Б, там може відрізнятись також перетравність її. Для цього існують лабораторії у виробників кормів, вони перевіряють. І, наприклад, відповідальні виробники або там, давайте беремо корм гастро, де має бути підвищена перетравність, то там береться боржно м'ясне, яке буде використовуватися у виробництві корму, і конкретно перевіряється, щоб воно проходило ту перетравність, яка потрібна. Якщо воно не проходить, воно відкидується. Все. Ми у готовому кормі це, на жаль, не перевіримо. А от коли пишуть на кормі, наприклад, свіже м'ясо, просто як це технічно? Адже в упаковку, ну, неможливо за в упаковку сухого корму неможливо покласти шматок свіжого м'яса, навіть в зв'язку з вологістю. Як це відбувається і на що це впливає? Свіже м'ясо технологічно дуже важко покласти у корм. І коли я роки півтора, напевно, спілкувалася з технологами, то вони мені сказали, те, що максимально можна покласти 20%, але це не свіже м'ясо, а це м'ясна емульсія, типу як бульйончик, який додається до маси всієї і вже тоді передається в екструдер для того, щоб вироблявся сухий корм. Тобто, що перше, це не свіже м'ясо, це все-таки м'ясна емульсія. І друге, це всього лише 20%. Тобто все інше, це все одно буде борошно. Це все одно буде висушене, дегідратоване м'ясо, борошно. Пишуть всі по-різному, але по факту це буде все одно суха речовина, яка має зовсім різну перетравність. Тому якось намагатися визначитись по назві інгредієнту, типу борошно там написано, чи просто птиця, чи курка. Це нам ніяк не говорить саме про перетравність білку, скільки засвоюється із того тваринного продукту в організм. Так, ще є запитання від Івана. Які джерела протеїну не тваринного походження рекомендовано використовувати в годівлі спортивних чи мисливських собак? Ніяких. Ми можемо, звісно, використати якісь рослинні білки, наприклад, бобові, але маємо пам'ятати про те, що рослинний білок абсолютно завжди буде гірше засвоюватися, і він буде бідний по амінокислотному складу, тому, типу, якщо нам потрібно підвищувати
потреби підвищувати білок у раціоні спортивних собак, тому що він буде впливати на м'язову масу, звісно ж, то це ми робимо за рахунок тваринного білку. Далі? Думаю, можна йти далі, так, тому що, начебто. Тут питання постійно виникають, от поки я вам сказала далі, ще останнє, давайте питання і перейдемо далі. До речі, чому колір корму зазвичай коричневий? Дуже технологічне питання. Чесно, не знаю, це не дізнавалася технологів, але мені здається, це просто реакція білка під час ексудації. Ну, або компоненти, які при запіканні утворюють такий колір. Тобто це ж і мука там, припустимо, і знову ж таки, і м'ясні компоненти, білок клітковина. З вуглеводами виходить коричневий колір, без барвників. Не всі однакового кольору. У нас, наприклад, є налерженік, раціон дегідролізати. Він набагато світліший від інших раціонів за рахунок того, що там гідролізати. Тобто він буде такий дуже, якщо порівняти з іншими раціонами, він дуже світлий. Тому не всі вони прям такі коричневі, і це від компонентів, дійсно, від сировини залежить. Да, ну червоний і зелений – це точно не із-за м'яса. Ну, це за допомогою вуглеводів роблять. Але це більш питання до технології. Я, чесно, навіть не знаю, кого можна порекомендувати, щоб поспілкуватись в Україні. Так, думаю, можна йти далі. Данте. Я думаю, що щодо цукрів, це може стосуватися ще більш вологих. Стосовно сухих, там колір формується саме процесами цього запікання. А в вологих, можливо, якісь прості цукри, але загалом є інші кольороприродні, так, такі речовини, які впливають, наприклад, той же каротин, там може впливати деякі такі компоненти нутрієнтні, вони можуть впливати теж на кольори, вони прям суттєво роблять більш коричневим колір. Так, думаю, так, справді, переходимо на наступний. Так, так от. Ще важливий нюанс, те, що ми реально можемо оцінити, це аналітичний склад і що там написано по білку. Тобто ми оцінюємо білок, не почитавши інгредієнтний склад, хто там де на першому місці, і борошно там, чи птиця, чи свіже м'ясо, а ми оцінюємо саме по аналітичному складі, читаємо там сирий протеїн. Тут хочу сказати, що сирий протеїн, він не тому, що він сирий, а тому, що, ну, так його назвали. А насправді це є сума нітрогеновмісних речовин раціону. Тобто це є білок, і це якісь окремі амінокислоти, якісь окремі пептиди, які містяться там в незначній кількості, але, на жаль, якось виокремити конкретно білок із цього корму ми не можемо. Тому, враховуючи, що там є такі собі малесенькі домішки, то пишуться ніби як загальний протеїн, але його чомусь назвали сирий протеїн. І це єдиний показник, по якому можемо оцінити реальну білок у раціоні. І стосовно нього є прописані вимоги в законодавстві норми, мінімальні норми. Федія оновила свої циферки, хоча мало де вони оновилися по показниках. 24-й рік, свіженькі рекомендації для собак. 21 грам на 100 грам сухої речовини для котів, підвищені потреби в білку. 33,3 грами на 100 грам сухої речовини. І тут же, забігаючи наперед, скажу, що коли кажуть, що це у вас там в раціоні дуже багато білку, чи там багато білку викличе хворобу нирок, ні. Для здорових тварин, які тут зараз є клінічно здорові, по аналізах крові, по УЗД, у них все окей. Ми не обмежимо білок. Немає ніяких причин обмежувати білок у здорової тварини. Ну, лише якщо вона не реагує, наприклад, діарею, коли білок там катастрофічно високий. Але на кормах такого не буває. От така історія. Далі. Так, я дивлюсь питання. Бета-каротин, ну, можуть і куркумін додавати, також в тому числі буде давати він колір. Але може робити колір більш таким коричнево-бежим. Угу. Як розгрузити на кілограм маси тіла, як найкраще для засвоєння. Так, потреби протеїнів на кілограм маси тіла, це є рекомендації NRC, я вам чітко цифри не згадаю. Але для собак,
Нерсюмен нема. Для собак 3,28 грам на кілограм метаболічної маси тіла. Метаболічна маса тіла – це кілограми собаки, піднесені в ступінь 0,75 на 3,28. А собак, по-моєму, 4,90, ой, у собак, у котиків 4,96, 4,96 грамів на кілограм метаболічної маси. Але якщо ми говоримо про сухі корми, то тут здебільшого ми оцінюємо все-таки по орієнтуючись на суху речовину, а не на кілограми маси тіла. І які найкращі для засвоєння? Ні, не яловичина, не курка. Стосовно домашніх продуктів, найкраще засвоюється м'язове м'ясо, плюс еталон всіх-всіх-всіх білків – це яйця і молочні продукти. Молочний білок також є високозасвоюваним. Так, а стосовно кормів, то тут гастрокорми будуть покраще засвоюватися, ніж фізіологічні. Так, і чи є значна відмінність між гідролізатом і сирим м'ясом у складі корму? Так, це зовсім різне. Гідролізат – це молекула білка, яка поділена до дуже-дуже малесеньких частиночок, до пептидів або амінокислот, і вона не спричиняє імунних реакцій, тому що імунітет їх не помічає. Якщо пам'ятаєте, на минулій лекції я вам розповідала про те, що маленька молекула гідролізату, вона не може прицепитися до двох суміжних вусиків рецепторів на тучній клітині, і за цього реакції не виникає. Сире м'ясо – це просто білок, необроблений білок. В складі корму, то сире м'ясо – це є м'ясний бульйон, м'ясна емульсія, яка додається більше як присмачувач. Ніякої особливої поживної цінності вона не несе. Все, ніби на всі питання зробила паралельно. Так, стосовно порядку інгредієнтів, чи звертаємо увагу? Ну, тут ми вже забігли трохи наперед, і я вже розказала, що ні, не звертаємо. Ну, на жаль, не вийшла інтрига, але давайте я так на прикладі рандомно розкидала корми, склад кормів. Так, перше, чи різницю хочеш? Так, давайте я розкажу, потім почитаю питання, бо я відволікаюся, і виходить таке. Наприклад, корм номер один. М'ясне борошно 100 грамів. М'ясне борошно мало зміниться у вазі, тому на виході воно буде також десь приблизно 100 грамів. Яблуко 80 грамів, рис 79 грамів, але під час екструзії він збільшиться в об'ємі і буде десь 197 грамів. В результаті ми маємо на упаковці корму написано м'ясне борошно, яблуко і рис. Але ми бачимо, що частка рису тут значно більша буде на виході, ніж м'ясного борошна. Корм 2, тут я зробила помилку, бачите, м'ясне борошно 200 грамів, на виході воно буде десь також 200 грамів, я не знаю, що написала, 150. Яблуко 80 грамів, рис 5 грамів, на виході буде 12 грамів. Склад буде такий самий, м'ясне борошно, яблуко і рис. Але, наприклад, на відміну від першого корму, все-таки різниця між білками і вуглеводами, хоча в рисі теж є білок, але то таке вже, буде інша пропорція. Корм 3. Свіже м'ясо 200 грамів, яке на виході буде грамів 40, а то і менше, тому що все свіже м'ясо – це здебільшого вода, яка просто зникне під час екструзії. Яблуко 198 грамів, рис 197 грамів, на виході це десь 300 грамів. В складі написано свіже м'ясо, яблуко і рис. Свіже м'ясо виглядає дуже привабливо на першому місці, це просто прекрасно. Але по пропорціях, якщо подивитися на 40 грамів і 300 грамів рису, то ми розуміємо, що рису тут буде значно-значно більше, вуглеводів буде значно більше. Ми будемо бачити на практиці? Ну, ніяк. У нас всюди буде м'ясо, яблуко, рис. Тому оцінити по інгредієнтах, по списку, ми ніяк не можемо корм. Головне правило – дивитись аналітичний склад, дивитися сирий білок в аналітичному складі, розуміти, чи задовільняються потреби. Задовільняються потреби, там були правила, вимоги ФЕДІАВ до собак та котів. І дивимося за клінічним станом. Якщо клінічний стан тваринки чудовий, клас, все. Корм підходить. Так. Повідповідаємо на запитання?
Так, давайте, щоб нас не збирались багато їх. Було запитання, чи використовують генетично модифіковану продукцію рослинної сировини для заміни якогось нутрієнту. ГМО використовують? Я не знаю. Я думаю, що ГМО... Хоча? Ну, в Україні ГМО, наскільки я знаю, заборонено. Там дуже особливе законодавство, треба реєструвати ГМО-добавку. Ще дуже складний процес, і тільки тоді використовувати. Тобто у нас в кармах, скоріше за все, взагалі таке не, і не використовується. Ну, знаю про нас, про Rail Canin, що ГМО-фрі, у нас є статус ГМО-фрі офіційний. Ну, тому от, тут від себе додав. Бачите, це таке вже, це питання більш по законодавству. Так, дуже технології, да, це дуже такі особливі питання, тут важко. Але тут є і до вас конкретне питання. На 19-му слайді вказано, що для собак мінімальна норма 21 грам протеїну на 100 грам сирого протеїну. Сухої Чи можна речовини. Сухої... А, це суха речовина, думала, протеїн. Чи можна зробити висновок, що вагітним сукам необхідно близько 30 грам на 100 грам сирої речовини? Там є окремі вимоги до вагітних та лактуючих. Я зараз даже можу швиденько знайти і сказати, якщо вам раптом це дуже важливо. Ну і тут я тоді, поки ви шукаєте, я можу далі про тут продовження і хтось відповідає на це питання. Бо лактуючим самкам потрібно більше поживних речовин додатково для вироблення молока. А ну там було запитання, чи є різниця в харчуванні, наприклад, кобеля пса і суки. І відповідають уже, власне, самі слухачі, що так, якщо у самки є, у суки є малюки, тому що ясно, що більше потрібно нам виробленням молока. Важко не погодитись з цим? Так, от. Звісно. З 40-го дня у суки збільшуються потреби в усіх нутрієнтах, в тому числі, звісно, що і в білку. У кішки вони збільшуються вже з 1-го дня. Треба змінювати раціон у суки з 40-го дня. І до кінця лактації потреби будуть збільшені. І вони залежать, якщо дивитись на вимоги NRC, то вони залежать від кількості цуценят, ну і кошенят, відповідно. Але тут стосовно федіїв, зараз ми дивимось. Так. Ага, так. Білок на 100 грам сухої речовини, 25 грамів вони рекомендують. Це ми до речі, в нас канал школи, який ми, у нас поки працює наша школа, у нас є канал, і ми туди публікували нові останні вимоги федіїв, і там є норми, різниця в нормах для лактуючих, вагітних і просто дорослих тварин. Якщо що, я перегляну, якщо що, ми вам скинемо, ви можете там це подивитися. Ну, це я для слухачів. Тут виходить, що 25 грамів на 5 грамів більше потреба. Правда, тут уточнюють, коли запитували, чи треба псам і сукам різний нутрієнтний склад, чи все-таки незалежно від вагітності лактації, а саме як стать різним статям, чи є вимоги для різних статей? Ні. Немає. Дуже, до речі, це цікавинка така, тому що у людей є різниця в потребі в калоріях у чоловіків і у жінок на кілограм ваги, а от у тварин тільки метаболічна вага. Так, у тварин прописана лише метаболічна вага, але насправді мені здається, що все одно буде різниця, тому що, наприклад, навіть після стерилізації вони ж кожному по-різному набирають вагу. Більш схильні, здається, дівчатка до набору ваги, а коти, наприклад, більш схильні до сечокам'яної хвороби, тому їм було б логічніше обмежувати, наприклад, ті самі фосфори і магній. Але норми прописані для всіх однакові, тому маємо, що маємо. Так, ну тоді можемо далі переходити. В принципі, офіційно немає різних вимог для так, самців. Офіційно немає. Угу. Так. Тоді давайте далі. Так, ну що, гіпоалергенний корм. Про гіпоалергенний корм ми з вами трошки говорили вже в попередній лекції. Бо коли власник купує корм, на якому написано гіпоалергенік, то він вважає, що він дає щось ніби більш корисне. Але насправді, ну тут взагалі немає ніякої основи в цьому гіпоалергенік, тому що для здорової тваринки
не існує якихось там більш алергенних чи менш алергенних продуктів. Є патологія, є гіперчутливість або алергія, або непереносимість, коли організм гіперреагує на якийсь компонент їжі. І от в такому випадку корм без того компонента їжі буде гіпоалергеним конкретно для цього організму. Всі інші випадки немає сенсу взагалі притягуватись до гіпоалергенного. Це може бути пов'язане з будь-яким продуктом. Якщо це непереносимість, тут взагалі широчайший список. Якщо це алергія, то здебільшого це білок все-таки. І найбільше хейтять в цьому питанні зазвичай курку, але згідно з статистичними даними, найалергенішими все-таки є яловичні та молочні продукти. Курка у собак на третьому місці, у котів на четвертому після риби. Ну, і ще є пшениця і навіть ягня. От буквально сьогодні у мене клієнтка з алергією на ягня. Уже доведеною, зроблена провокація після дієти виключення. От таке буває гіпоалергенний корм на основі ягня. От тому ще раз, гіпоалергенний корм на основі цільного білка – це ні про що. Тільки якщо ми довели, що там є алергія, що там немає ніякої реакції на саме цей білок, тоді він буде вважатись гіпоалергенним. Все. Все інше – це просто маркетинговий напис. Наступний слайд. Беззернові корми. Ще одна тема, бо зерно ж воно страшнюче таке, кошмар, я не знаю, що воно робить, дірявить кишківник, все підряд. Але зерно, або ж якщо в беззернових кормах це картопля, бобові, це все є в результаті крохмаль. Це все є безазотисті екстрактивні речовини, які дають тваринкам енергію, ну, можливо, трошки рослинного білка. Ніякої різниці глобально немає, беззерновий це чи зерновий. Але є нюанс такий, що беззернові корми зараз підв'язують до дилатаційної кардіомієпатії собак, нібито вони викликають цю патологію. З 2018 року американці, як це називається, Food and Drug Administration, типу контроль безпечності і якості харчових продуктів американські, вони проводять дослідження, збирають статистичні дані з різних клінік стосовно того, як часто хворіють тваринки на ДКМП, мають ДКМП, і чи немає у них в анамнезі кормів на основі бобових чи картоплі, беззернових кормів. І вони по цій статистиці побачили, що дійсно дуже часто саме після цих кормів виникає ДКМП. Довгий час вважалося, що не можна взагалі всі беззернові корми, але от в 2023 році проводили ще одне дослідження і з'ясували, що всі негативні ефекти спостерігалися на кормах з горохом, саме з горохом. Збільшувався діаметр лівого шлуночку під час систоли, зменшувався ударний об'єм. Після того, як прибирали корми на основі гороху, поверталося, ну, звісно, якщо це не прям запущено вже все, то відновлювалася робота серця нормальна, і тваринка ставала клінічно здоровою. Поки що дослідження продовжують тривати, тому що насправді невідомо, з чим це пов'язано. На даний момент пов'язують це з клітковиною гороху, яка знижує засвоєність таурину, знижує засвоєність сірковмісних амінокислот, які є попередниками таурину. Але точних даних ще немає. Із-за того, що точних даних немає, я намагаюся трошки обходити корми на основі гороху, особливо, якщо ця порода велика, якщо вона схильна до ДКМП, в принципі, бо вона велика. Якщо я бачу, що в складі корму лише горох або там 10 варіантів кольорів гороху, то я намагаюся змінити такий раціон. Якщо ж там просто, ну, не знаю, зернові і додане трошки горохове борошно або горохова клітковина, то нехай. Отака історія. Але беззернові корми, відповідно, ну, нічим не краще або навіть, можливо, трошки гірше, ніж зернові. Наступний слайд. Безглютенові корми. Ще одна дорогостояща тема, тому що люди вважають, що безглютенова дієта для них буває
корисніша чомусь, якщо, особливо якщо у них немає глютенової інтерпації, то немає сенсу в такій дієті. І вони переносять це на тваринок, також думаючи, що якщо вони купують безглютенові корми, то чомусь ця тваринка стане менш схильна до алергії на глютен. Ну, так, на алергію на глютен вона не буде схильна, бо вона не має глютену в раціоні, але вона нічим не застрахована від алергії на будь-який інший компонент корму, ну, або на переносимості на будь-який інший компонент корму. Хочеться тут сказати, що насправді алергії на глютен, на глютенові непереносимості у ветеринарії – це просто дуже рідкісна тема. Є, спостерігається алергія у одній лінії ірландських сеттерів, яка, здається, вже прибрана з розведення, але, можливо, десь, знаєте, метиси ще будуть. Непереносимість у них, і що цікаво, вона спостерігається у цуценят, у молодих собак, але десь до 2 років вона сама по собі проходить. Глютенова ентеропатія. Далі, бордер-тер'єри, вони схильні до реакції нервової системи на глютен, у них виникають мимовільні скорочення м'язів, і з прибиранням глютену із раціону встає все в норму. Ще є білі пшеничні тер'єри, які можуть реагувати на глютен загостренням ниркових патологій, але, ну, у мене, наприклад, в практиці білих пшеничних тер'єрів не було аж ні одного. Тому мало того, що порода рідка, так і ще і проблеми реакції на глютен ще рідші. Але хочу тут звернути увагу на що? На те, що от у мене був вчора чи позавчора пацієнт, і таке доволі часто, коли лікарі чомусь також бояться цього глютену і починають казати, що о, треба змінити корм на безглютеновий. А по факту глютен – це не щось там, я не знаю, зернове. Це конкретна білкова суміш глютенінів та гліадинів, яка міститься в конкретних рослинах – пшениці, в ячмені, в житі, в тритикалі. Може бути, овець не містить глютену, але він може бути в кормах з вівсом, вівсянкою, якщо ну, овець просто вирощується поруч з пшеницею, і дуже часто буває контамінація, тому обережно. Але по факту він не містить. Не містить той глютен, який викликає ці ентеропатії рис, не містить кукурудза. І от тут той прикол, те, що, от, наприклад, та пацієнтка була, її улюбленець, був на кормі з рисом, а перевели його на беззерновий корм з горохом, тому що треба прибрати глютен з раціону. А що прибирати, в принципі, якщо немає його в раціоні? Тут проблема, звісно. Тому не бійтесь без глютенових кормів, не думайте, що всі біди цього світу від глютену. Наступна слайд. І класовість кормів. Це клас. Мене часто буває, що, знаєте, я ж все життя кормлю холістиком, і що ж таке трапилось? От ми ж тільки на холістику, він такий класний. А що таке холістик? От що таке холістик? Хтось знає, що таке холістик? Ну, напишіть, якщо раптом ви знаєте. Ну, да. Це точно. Так, холістик – це виключно маркетинг. І взагалі класовість кормів – це маркетинг. І прикол в тому, що навіть в якихось, ну, маркетингових збірках, я не знаю, немає критеріїв конкретних, щоб віднести корм туди чи туди. Стосовно науки, так точно взагалі немає ніяких наукових, ні офіційних, ніяких основ, пунктів для того, щоб розподіляти або писати там на кормах холістик, чи суперпреміум, чи преміум. Це виключно таке собі маркетингове, або ж для підвищення оцінки корму, або ж навпаки своєрідна класовість для того, щоб розуміти, поганий корм чи добрий. Але якщо написано там холістик, це не означає, що він добрий. І це ніяк не гарантує нам гарну засвоєність білку, або що там взагалі більше білку.
Взагалі це ні про що нам не говорить. Але я порилася в інтернеті, мені просто було цікаво, що таке холістик. Виявилося, що холізм – це взагалі філософське поняття, це протилежне до аналізу, коли ми беремо якесь ціле дані і аналізуємо, розділяємо на маленькі шматочки. А холізм – це навпаки, це коли від маленьких шматочків переводять до цілісного. Як це можна? Значить, це цілісне, неушкоджене, необроблене, оце все холізм. Як це можна віднести до харчування тварин? В принципі, ніяк. Напевно, холістичним можна назвати тільки харчування тварини, коли тварина бігає по лісу і ловить зайця, не знаю, перепілку. Коли вона з'їдає, от як піймала, оце повне цілісне, необроблене і з'їдає. Це ніяк не можна віднести до кормів, які все одно будуть оброблені, все одно будуть піддані екструзії, наприклад, або стерилізації. І ми, коротше, я сподіваюся, ви мене зрозуміли, що ніякої класовості немає, і це все виключно хайп і маркетинг. Що у нас є питання? Так, так, були питання, трошечки там коментарів. Було по глютену, що, можливо, це просто неможливість переварення, да, глютену, як у малюків. А можливо, як дітям молоко розводять, бо шлунок ще не може перетравити цільне молоко, от, те ж саме з глютеном. Тобто це не переносимість чи алергія, що там? Ну, взагалі, якщо говоримо про ірландських сеттерів або бордер-тер'єрів, то це не переносимість. Але ж може бути алергія. Ну, чисто от як алергія на будь-що, ну, на яловичну тут саму. Тобто тут уже таке. Просто воно не співставляється з целіакією той самою у людей, бо зовсім інші механізми і, ну, і реакції, відповідно. Так, ще таке запитання було по вітаміну Б, водорозчинним вітамінам, точніше так, по водорозчинним, чи їх не додають, сухі корми не містять водорозчинні вітаміни? Містять, сухі корми є повноцінні по всіх-всіх-всіх вітамінах і мінералах. Так, дякую. Тут просто коментарі по холістику і те, що це маркетинг, то що це, ну, як вважаю, чи це максимально наближене до харчування в природі. І тут мені одразу, я уявляю, як коти полюють на корів, там дикі коти полюють на великих корів чи свиней. Так, хтось пише, що нічим не відрізняється від звичайних кормів. Ти пишуть, що максимально природньо. Так, так, так. Ну, такі хороші коментарі, як вибирати за складом, а не за етикеткою. Так, але це трошки складно, мені здається, інколи. Чи можна натуралку назвати холістик? Таке, ну, запитання. Це тільки, якщо я ж кажу, в лісі піймав перепілку або зайця там, або дикого кабана, раптом хто може. Тоді так, а якщо згадати, що у собак ще велика частка у диких там вовчих, ще там вони ж мертвоїди частково, так? Тобто вони там закопують своїх жертв, викопують через пару місяців, то все таке. Так, холістик – круте слово, котре використовують компанії для маркетингу, так підсумовано. От, власне, все, таких більш питань поки що немає. Так, ну, а, ось хороше питання завелось. Але ж є такі класи, як преміум і суперпреміум? Ну, про холістик розказали, а преміум і суперпреміум? Так, це теж маркетинг. Тобто розподіл взагалі на класи – це все маркетинг. Просто хтось більш відповідально пише на упаковці суперпреміум, наприклад, або преміум, хтось менш відповідально, хтось просто ну, є стадо, я в тому стаді. От, це немає ніяких взагалі основ, і виробник може написати все, що хоче, йому за це нічого не буде. От я створила корм із, не знаю, отрубей спресованих і дала, написала туди холістик, тому що він не викликає алергії, тому що там знижена кількість білку. І що ви мені скажете? Так, ось хтось пише, що різниця в кормах лише у складі збалансованості. А, до речі, ви там згадували чи не згадували, як взагалі розрізняються? Там ми писали вже, що є повнораціонні, це ті, що все містять. А от як вони у складі розрізняються? Що ми можемо на упаковці побачити такого корисного? Бо по складу ми нічого не можемо сказати, по порядку, в якому порядку ми нічого не можемо сказати, внутрі поживні речовини ніхто не пише, то що робити? Ну, така На проблема що є, можна... да.
На що можна звернути увагу, щоб хоч якось, ну, типу, розуміти, що про що цей корм? Ну, так, по-перше, ми не купуємо корми в супермаркетах. Там от все оце, відходимо від цього. Наступне, дивимось, ну, можна по ціні орієнтуватися. Зрозуміло, що в дешеві корми не покладуть якісну сировину, це 100%. Не факт, звісно, що якісну сировину покладуть і в дорогі корми, ну, але тут вже ніяк не здогадаєшся. Можемо подивитися на білок, можемо порівняти між собою декілька кормів по аналітичному складі по білку. Тільки звертаємо увагу на калорійність, що, наприклад, буває 20% білку і калорійність 100 кілокалорій на 100 грам, а буває 20% білку і калорійність 50 кілокалорій на кілограм. Тобто зрозуміло, що тваринка отримає з кормом, де менша енергетична ємність, більше білку, бо на 100 грам, ну, бо вона отримує декілька тих 100 грам. Зрозуміло, да? Про що я намагаюся сказати. Потім дивимось, як я казала, на золу. Зола до 8% в принципі є окей. Якщо я бачу там 10%, наприклад, я вже так трошки критично відношусь до цього, тому що а чому вона така висока? Чому так багато не спаленого залишку? Це зола, це те, що залишається після спалювання корминки. Сюди відносяться мінерали, ну і всякі силікати, всякі такі речовини, які є домішками до корму. Ну, до білків, наприклад. Так, що ще можна звернути увагу? В цілому ми звертаємо увагу на аналітичний склад. Ми орієнтуємось на білок, ми орієнтуємось на клітковину, на золу. Далі ми дивимося вже за клінічним станом. І от за клінічним станом, я там, здається, у мене наступний слайд, про те, як ми можемо оцінити уже по факту корм. А, ні, ще точно, ще корм для кастрованих. Просто дивіться, дійсно проблема вибору корму в тому, що ми дуже обмежені в тому, що ми можемо почитати на упаковці. Тому звертаємо найголовніше увагу на вид, на вік і на розмір. Як я казала, три основні критерії. Ну і на напис повноцінності чи додатковий, тому що це точно мають писати. Якщо корм є повноцінним, він є повноцінним. Рахуємо далі співвідношення кальцій-фосфор, задовольняється білок чи ні, і все. Далі дивимося, як на це реагує тваринка. Якщо збільшився дуже вихід фекалій, якщо тваринці погано, якщо апетит не ок, або почався свербіж, або активність знизилась, це може бути ознакою того, що корм не підходить. Так, ну що? Корм для Можемо. кастрови. Корм Тут для кастрови. А? уточню, просто тут коментарі стосовно відкритих закритих мішків, дуже класні коментарі, дуже правильні стосовно того, що не можна відслідкувати свіжість, коли там відкрита була упаковка, що все ж таки Ага. рекомендовано закриті брати. Це дуже, Так, дуже чітко. да, часто в магазинах продають відкриті. Це правда. У мене, наприклад, в аптеці теж продають відкриті, але тут я якби контролюю і знаю. І я знаю, як продають бувають в інших, бо мала досвід роботи також там. Якщо це ветеринарні дієти, то це строго має бути продаватись закритий мішок, закрита упаковка. Ну, фізіологію можна ще якось, якщо сильно довіряєте продавцю, то купувати. Ветеринарні дієти однозначно ні. Так, корм для кастрованих. Це також напис на упаковці. І тут я хочу сказати, що оскільки в нас лекція не хайповий підхід до вибору корму, але от якраз таки стосовно корму для кастрованих, тут буде все чітко, все зрозуміло. Але нюанс в тому, чи потрібно переходити на корм для кастрованих після кастрації? По факту, ні, не потрібно. Якщо тваринка не змінюється ні апетит, ні активність, якщо тваринка живе тим самим життям, як і жила до цього, якщо зміни ваги немає, тоді немає необхідності в переході на корм для кастрованих. Якщо ж ми бачимо, що знизилась активність, або навпаки підвищився апетит, або в принципі ніби там живе своїм життям таким, як і жила, але вага не така, вага збільшується, це може бути пов'язано просто з тим, що зникають, ну, знижується рівень естрогенів, які є катаболічними гормонами, і з чого
використання енергії знижується чисто на рівні метаболізму. Із-за цього, якщо ми бачимо, що тваринка трошки округляється, тоді рекомендований корм для кастрованих. В чому різниця корму для кастрованих від фізіології? Різниця дійсно є, я тут привожу приклад. Різниця в тому, що в кормі для кастрованих там підвищується рівень білка, тому що він потрібен для збереження м'язової маси і для більш ефективного використання жирової маси. Тобто ми м'язову зберігаємо, а жир прибираємо. Плюс там буде підвищений рівень клітковини для того, щоб тваринка відчувала краще насичення, тому що у них після кастрації зазвичай підвищується апетит і починаються навіть поведінкові проблеми часто з-за того, що тваринка нібито не наїдається. А проблема не в тому, що там корм мало калорій дає, а в тому, що не відбувається те насичення, яке було. Тому додається клітковина додатково і знижується жир. Знижується жир для того, щоб підвищити об'єм, збільшити об'єм порції. Ось така різниця. Ви можете побачити, в принципі, та білки 30 було, стало 37, було 15, стало 12 жиру, зменшився жир, клітковина трошки підвищилась. І на калоріях це також відзначилось. Було 386, стало 362. Отака різниця. Тобто різниця точно є, і переходити треба за потреби. Далі. Трошки питання, раз уже якраз закінчимо про кастрованих, не кастрованих. Теж пишуть хтось, що там відрізняється дещо за поживністю. Якщо кішка набирає вагу від корму для кастрованих, що робити? Перевірити калорійність, тому що можуть давати... Дивіться, корм для кастрованих – це ж не панацея. Все одно корм для кастрованих буде містити калорії, і там немає ніяких речовин, які сприяють схудненню. Там є просто... більш оптимальна формула для тих тваринок, які набирають вагу. Калорії в будь-якому випадку доводиться контролювати, і часто власники на це закривають очі, або там дають смаколики додатково ще до корму. Якщо тваринка набирає вагу, ми працюємо з калоріями, ми зменшуємо. До речі, я прорекламую, у мене буде скоро на днях вийде посібник про ожиріння і про те, як худнути тваринку, так що слідкуйте за моїм інстаграмом. Якщо скинути посилання, ми теж можемо в телеграм-чаті школи дієтології закинути, коли там буде, ми закинемо, щоб теж могли приєднатися, хто там, і так. Прочитати. Так. Так от, може бути питання в тому, що навіть ця калорійність, яка рекомендована виробником на упаковці, вона може не підходити індивідуально цьому котику, цій кішечці, і її треба додатково обмежувати. Тому тут питання в тому, що корм для кастрованих – це класно, але все одно калорії будуть працювати у кожного по-різному. Треба індивідуально підходити. Так? Що там по питаннях? Так, з приводу дієтичних кормів. Вони є в зоомагазинах, бо наче ж мають бути лише в клініці. Знаю, Монш має клініку кормів, яка виключно в клініці. Тобто є лінійки кормів ветеринарних, які тільки в клініках мають продавати. Mm-hmm. Що все-таки це, чому одні продаються в магазинах? Мені здається, що це внутрішнє правило компанії кожної, тому що, в принципі, в законодавстві немає ніяких норм, типу, що ми маємо в зоомагазині, маємо там в супермаркеті, в аптеці продавати. Звісно, що в супермаркеті не будуть продаватись ветеринарні лінійки, але зоомагазини часто при клініках, тому немає ніяких обмежень. І на аптеку ліцензії нам не видають. Тому, по факту, кормовики, вони ніяк не можуть розрізнити аптеку від зоомагазину і продаватися або там. Це виключно внутрішнє якесь правило, типу, я заходжу, якщо я бачу, що це аптека, то ми ставимо тут свій продукт. Все. Так. Хтось пише коментар з приводу тієї кішки, яка набирає вагу на кормі для стерилізованих, що треба перевірити, чи дотримана добова норма корму, може перебирає норму, важко не погодитися. Звернути увагу на активність. Так. Просять поділитися профілем вашим в Інстаграм. Я тут скину. Так, ага. Ми і тут скинемо. І ще я думаю, що я скину знову ж таки посилання на телеграм-групу, хто не доїдався, ми там можемо теж деякий час ще кидати якусь цікаву вам інформацію. От знову ж таки посилання на телеграм-канал Ксенії, Фейсбук вона є,
Так, нам на минулих лекціях казали, що L-карнітин допомагає знизити вагу. Це не питання, це, мабуть, чи можливо, ви скажете, що ви з цього приводу думаєте, як він впливає? Ну, він не допомагає знизити вагу сам по собі. Там є дослідження, якісь дуже старі, але, наприклад, за оновленими даними, то більше працює холін, на відміну від L-карнітину. Але для чого додається L-карнітин у корми для худнучих, для тих, хто ризикує надмірно вагою? Тому що він бере участь у метаболізмі ліпідів, і особливо стосовно котів, які ризикують при схудненні отримати ліпідоз печінки, їм треба, щоб жири більш ефективно перетравлювались і виходили з організму. І за рахунок L-карнітину покращується цей метаболізм і знижується ризик ліпідозу у котів. Тому його додають. Працює він 100% чи не працює, я не можу сказати. Але я додаю, краще хай буде, ніж ні. Шкоди від нього немає, передозувань не бувало, і я побічних ефектів від нього не бачила. Коли додавали, ну, я зараз говорю як про аж додаткову добавку до худнучих котиків, тобто не просто у складі корму. Так, ще заодно скидаю посилання всі. В принципі, напевне, все з попитанням поки що. Можемо переходити далі. Так, ну, це в мене, здається, останній слайд. Це підсумовування того, що ми говоримо, коли корм підходить тваринці чи не підходить. На що ми звертаємо увагу? Ми звертаємо увагу на стан шкіри шерсті. Не має бути свіжу, не має бути залисин, лусочок, корочок. Все має бути добре. Має бути дефекація стабільна, оформлена. Бажано, щоб те, що заходить, виходило не більше, ніж зайшло. Але залежно від клітковини тут, ну, обов'язково має бути оформлено. Апетит, активність задовольняють власника, тобто вони не змінилися, але бувають позитивні ефекти. Насправді, у мене є пацієнти, коли на одному кормі був так собі активність, так що щось така поведінка, або навпаки дуже сильне перезбудження, а при зміні раціону стало все задовільняти власника, тому що, наприклад, або ж тваринка почала відчувати насичення, і з-за цього поведінка їй стала більш якісною, більш доброю, або ж, навпаки, змінилася активність за рахунок того, що вона почала отримувати ті калорії, які не доотримувала на попередньому раціоні, бо їй, наприклад, не подобався цей корм. Ну і, звісно, що рекомендуємо щорічну диспансеризацію, це має бути загальний аналіз крові, біохімічний аналіз крові, загальний аналіз сечі, і якщо тут все окей, якщо лікар не бачить відхилень, а ви в майбутньому не бачите відхилень, все, корм підходить, ніяких претензій немає і не читаємо там, свіже ягня, вильного вигулу він чи не вильного. Є питаннячко одне. Так, якщо мейн-куну більше заходить собачий корм, що робити? Так, ну, можна спробувати обмежити доступ мейн-куна до собачого корму і давати йому лише корм для котиків. Це буде правильніше, тому що в собачому кормі недостатньо для нього нутрієнтів. Ну, але якщо мейн-кун прям зовсім відмовився від всіх світі кормів, і вологого, в тому числі, і присмачення бульйоном, і вершковим маслом, все, він спить і бачить тільки цей собачий корм, тоді можна звернутися до дієтолога, і дієтолог дорахує нутрієнти, їх не вистачає. Що дуже логічно. Я ще від себе питання задам, яке теж часто бачу, часто в групах задається. Чи можна здати аналіз крові, щоб дізнатися, чи раціон повноцінний. Тобто тварину перевели на новий раціон, домашній чи там не домашній, і здавши через, наприклад, кілька місяців аналіз крові на показники якісь, чи можна бути впевненим, що там вистачає кальцію там, і так далі? На жаль, дуже-дуже мало є зв'язку між раціоном і показниками крові. Фосфор ми можемо теоретично оцінювати по аналізу крові, але, наприклад, кальцій – ні. Тому що в організмі дуже сильні компенсаторні механізми по кальцію, і він дійсно покаже, наприклад, знижений кальцій, лише коли вже, ну, там зовсім все печально. Тому що він буде до останнього витягувати кальцій із кісток, щоб підтримувати в нормі кальцій в крові, хоча в раціоні його може бути дефіцит. Таким чином, наприклад, у кошеня дуже часто виникає той самий
вторинний гіперпаратироз, коли кістки прозорі, просто дивишся на рентген, а вони прозорі. Тому що кальцій вже повністю вимився, кошенятко там ламає всі свої лапи, бо дають що? Бо дають творожок. Нібито з кальцієм, але насправді кальцію в творозі дуже мало, а фосфору багато. Порушується співвідношення, тому я завжди кажу про повноцінний раціон. Так, що ще? По аналізах. Дивіться, наприклад, вітамін А ми можемо оцінити, якщо візьмемо біопсію печінки на вітамін А. Так само стосовно міді. На селен ми маємо оцінити шерсть по... Ну, по вітаміну Д, окей, можна побачити по крові. Вітамін В12 можемо побачити по крові, але тут нюанс стосовно роботи ШКТ і життя мікробіому. Так само і фолієва кислота. Тому це, ну, насправді дуже заморочливо і не точно оцінювати раціон по крові. Ми дивимося лише на загальний стан тваринки. Якщо там щось змінилося, ми пропускаємо, що в раціоні щось могло піти не так. Але на повноцінність ми беремо, сідаємо і дивимося раціон. Тобто ми дивимося раціон, чи задовільняє він потреби тваринки, а не кров там тваринки чи ще щось. Так, ну більш-менш ясно. Теж от всіх хвилює, так що ж нам робити, на що звертати увагу, хоча є у вас вже і слайд, але це трошки, ну мабуть, складно, знаєте, це визнати, що так що нам, на що звертати увагу, тобто виходить, ми на упаковку особливо і не можемо, ну крім напис повнораціонний чи додатковий, от власне і все, то як нам, да, на що? Можемо аналітичний склад білків порівняти, наприклад, коли... Або клітковину, коли, наприклад, у собаки метеоризм, збільшений розм'якшений стілець, збільшений вихід фекалій, то ми можемо подивитися, наприклад, упаковку, бачимо там 5% клітковини. Ну, зменшіть, ви візьміть корм, де 2% клітковини, і подивіться різницю. Може бути. Білок, наприклад, тваринка не доїдає там умовно 10% від рекомендацій виробника і... Ну, вона от хотілося б їй більше м'язової маси. Ну, візьміть корм, де буде в аналітичному складі написано сирий білок більше відсотків. І спробуйте взяти корм з нижчою калорійністю, щоб по факту білку іще більше дати, бо ви ж дасте більше об'єм корму і дасте більше білку. Тобто на ці цифри ми звертаємо увагу, я про це кажу. Не про склад інгредієнтний. Інгредієнтний склад нам важливий лише у випадках алергій. І то, коли вже робимо провокацію, бо може бути контамінація іншими білками все одно. Так, і от поки що це останнє питання. Хотіла запитати, є у щенят маленьких порід гіпоглікемія. Це може бути зв'язане з порушенням харчування і як можна підібрати корм? Може бути пов'язане маленьких у щенят. Тут важливо, щенят, які вже на своєму харчуванні або на на маминому харчуванні, на лактації. Якщо на своєму харчуванні, то гіпоглікемія буде виникати із нечастого годування або недостатнього незадоволення потреб тваринки в калоріях, в принципі. Ви нічого не зможете змінити. Ну, там можна, звісно, підняти відсоток вуглеводів, але по факту це не вплине, бо гіпоглікемія насправді часто виникає просто з того, що ценятко не поїло у призначений час. Їм рекомендовано часте годування, 5 разів на день, з рівними проміжками, тобто максимально пізнє, максимально раннє годування. Якщо ми говоримо про цуценят, які народилися ще на молоці маминому, то тут можна звернути увагу на білок в складі раціону лактуючої суки та на вуглеводи. Бо буває таке, що, наприклад, якщо це сирі раціони, там багато дуже субпродуктів, там білок часто невисокої якості. Тобто заповнюють об'єм шлунку всім, але білку потреби підвищені не задовольняються. Про що я хочу сказати? Їм, вагітним і лактуючим, рекомендовано, щоб у раціоні були вуглеводи. Тому що це легке джерело цукру, а це є основа живлення плодів і потім в лактації глюкоза для цуценят, кошенят. Якщо ж вуглеводи не забезпечені, то треба білок підняти в Х2 від потреб лактуючої або вагітної тваринки. І от якщо багато субпродуктів, цей білок не якісний, і може бути таке, що ось та подвійна потреба, ну вони ж вуглеводи не додають,
вони ж тільки на м'ясному раціоні. От. І не задовільняють, виходить, той X2 по білку. І от виникає тоді гіпоглікемія у цуценят і в кошенят. От такий зв'язок складний. Тому ну, важливо, щоб раціон був повноцінний повністю на всіх етапах. Так. Так, начебто все по питанням. Тому, Ксенія, дуже-дуже вам вдячні. Будемо вас відпускати, бо ми так конкретно підзатримуємося. Але, ну, ясно, що тема цікава така і наболіла. Те, що стосується того, як читати упаковки, це, ну, це дійсно проблема. І ви підтвердили те, що насправді дійсно вона є. І, на жаль, ми не можемо з одного напису на упаковці зробити всі висновки. Переходимо далі до Кахуту. Все, Ксенія, дуже вам вдячні. Будемо чекати вас на наших наступних лекціях. Я сподіваюся, там напишіть, будь ласка, Ксенії подяку, кому сподобалося, і які теми ви хотіли, щоб вона ще нам розповіла у майбутньому, можливо, в наступному році. Ксенія, чи можете ви когось відмітити, тому що ми мали два комплектики подарунків? Я декого там відмічала, хто відповідав правильно там на запитання, так, але, я, можливо, вище. Так, я зараз напишу. О, супер, супер. Тоді ми сюди напишемо. Я сюди потім напишу, друзі, і теж, якщо там що, то і в наш канал. О, супер, ви читаєте, так, що вам пишуть, що ви крута дуже, все класно. Друзі, пишіть обов'язково, які теми ви б хотіли, дякую, щоб дякую. Ксенія нам ще розказала, про що можемо поговорити. Дякую, дякую. Все, тоді переходимо на наступний слайд. Це у нас... Власне, переходимо до Кахуту, і зараз моя колега нам трошки допоможе. Наталю? Всіх вітаю. Отже, зараз ми переходимо бажанішо до такого запеклого моменту. Чекайте, Наталю, можливо, це я тільки погано чую, начебто переривається звук. Можливо, це тільки у мене так? Краще. Так. Так. Краще. Так. Да, начебто, але тиховато. Погано, тихо досить. Ну, якщо що, я зможу допомогти. І поки що ми бачимо мою презентацію. Так, мабуть, ми запис будемо... Ну, добре, хай буде запис. Давайте запис ми зупинимо. Зараз ми... Так, отже, в чат я вже надіслала посилання.